Такої кількості норкових манто одночасно київське метро ще не бачило. Дружина донецького бізнесмена Віктора Мегдисова Олена влаштувала модний показ на закритій станції метро «Львівська брама» і доправила туди всіх елітних гостей. Побували на метро дефіле і особливі кореспонденти. Вечір. Центр Києва. Таїшники розганяють машини і звільняють місця для парковки. Стояти біля цього узбіччя зараз можна лише патрульним машинам та елітним іномаркам. Музей «Золоті ворота» яскраво підсвічений. На сходах – червоний хідник. Біля входу скупчилися охоронці. Усередині музею вишикувалися пляшки із шампанським та офіціанти із канапками. Гості зібралися вже за півгодини до початку показу. Проте мало хто з них знає, що буде далі. Світська левиця Світлана Вольнова та її подруга про те, що ось-ось їх спустять під землю, дізнаються від ДСН особливе. Це не метро. Я думала, що поки якраз таки здесь. Включенням готово в будь-якому випадку. Це ж буде елітарний вагон. Інша світська дама і хазяйка модного бутика Ася Мхітарян зізнається, майже не пам'ятає, коли востаннє була у метро. Ну, наверное, в літ 15. Бізнесмен Василь Горбаль, який прийшов на вечірку разом зі своєю колишньою дружиною співачкою Галиною, збентежений. Ви знаєте, тільки щойно дізнався, що буде щось пов'язано з переходом в метрополітен. Тому, скажімо так, зараз поки пробую збагнути, як це буде відбуватися і як вся ця публіка буде туди переходити. Галина спокійніша. Головний стрес дня для неї позаду. Сьогодні я отримала приглашення від Василя, пригласила приглашення прийти сюди на цей праздник. Тому я прийняла його, ми прийшли разом. І нарешті організатори відкривають карти. Гостей запрошують пройти у метро, щоправда, спеціально огороженим шляхом. До підземки рушають із шампанським. У будівлі метрополітену елітних гостей теж максимально відокремлюють від пересічних пасажирів. Окремий ескалатор і охоронці. Для декого з гостей інтер'єр настільки незвичний, що вони починають фотографуватися прямо на платформі. Незабаром прибуває спеціальний потяг. У вагоні Бомонд веселиться. Шампанського не вистачає. Пункт призначення для особливих гостей теж не пересічний. Потяг зупиняється там, де зупинки, якщо й бувають, то технічні. На недобудованій станції «Львівська брама» двері відчиняються, і здивовані гості виходять з вагонів. Організаторам показу ця примха обійшлася у 100 тисяч гривень, але ефект того вартий. Там відро клас, обалдено. Спасибо друзям, що можуть дозволити собі на вас зробити такий хороший праздник, який, знаєш, називається метро. Ми тільки в метро. Саме тут, на недобудованій платформі, і влаштували подіум. Вишукані вечірні сукні на такому індустріальному тлі виглядають дуже дивно. Але гості сприймають колекцію бурхливими оплесками. І знову ж таки, окремим потягом рушають назад, аби роз'їхатися по домівках на більш звичному транспорті. ТСН особливе. 1+1.